В Ісландії вшосте, за 9 місяців мешканці острова переживають потужне виверження вулкана. Як запобіжний захід, влада вирішила евакуювати рибальське село Гріндавік на околицях Рейкявіка. За годину до виверження там стався сильний землетрус. Згодом лава вирвалася з тріщини у землі завдовжки близько 4 кілометрів. За даними Ісландського метеорологічного бюро, після виверження вулкана у нічне небо на кілометр піднялася хмара гарячого газу, а над охолодженою вулканічною породою, що утворилася в результаті попередніх вивержень, розкинулися лавові прожилки. У січні внаслідок виверження вулкана кілька будинків на північній околиці села Гріндавик із населенням 4 тисячі осіб було повністю зруйновано. Поки що не зрозуміло, чи цього разу досягне лавовий потік села. Зауважимо, раніше в Італії почалося виверження вулкана Етна, найбільшого вулкана в Європі, що призвело до переривання польотів у найближчому аеропорту.